Как сирена прозвучала сегодня в городе Оренбург. Власти просят жителей немедленно эвакуироваться из зоны возможного подтопления. Просто возникает вопрос. Дорогая братская православная Греция, вы вообще это серьезно? То есть вот это ваша благодарность? Болгары, братушки, которые предавали нас при любой возможности, тем мстя за русскую пролитую кровь, за их освобождение. Вы это сейчас серьезно? Смотри. Вы первый прям видите, как это сделано. Ну, например, мы же видим, что они пришли к активной террористической деятельности. Мы прекрасно знаем о том, что их задача – проведение ряда терактов на территории России. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, ну і, звісно, всього того, що вони наговорили, наробили і пропустили. Але про все по черзі. Не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної нами інформації. І, звісно, не забувайте підписуватись на ютуб-канал Курбанова Лайф. Сьогодні вночі, люблю я, коли починається програма, саме так, дрони атакували і пошкодили Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області. Міноборони Росії повідомило про напад і, звісно, звинуватило Україну. Безпілотники нібито летіли на Білгородську і Воронезьку області, ну а ракети на окупований Крим. Російські сили протиповітряної оборони начебто збили усі цілі. Тоді, як представники українського ГУР кажуть, ми підтверджуємо атаку дронів на Борисоглібський навчальний авіаційний центр, але точно знаємо, що попередньо є ураження основної виробничої потужності підприємства. Смотри. Ви перший прям бачите, як це зробили. Слушай, а там еще, может, я? Що цікаво, хто ж став навідником вогню? Ну, будьмо відверті, про багато яких виробничих потужностей ми знаємо, але їх так багато в Російській Федерації, що інколи нам потрібна малесенька підказка. Тож, буквально нещодавно саме цей навчальний авіаційний центр відвідував воєнний злочинний підрозділ. Завдяки його участі, його присутності, стало очевидно, що це має бути у чорт-листі, ну і для ГУРу. Губернатор сказав, що збиті усі два безпілотники. А хіба вони коли-небудь говорили інакше? Від себе ми можемо хіба що додати збиті авіаційною базою. Але найголовніше, на що ми з командою звернули увагу. Нас дуже схожі такі мобільні пункти для збиття безпілотників, тому що нас атакують десятками і десятками щодня. Але головне завдання, коли безпілотник залітає десь в місто, це не нашкодити. Тому що ми з вами чудово знаємо, що можуть зробити навіть елементарні уламки. Здавалося б, елементарні, але наслідки фатальні. Тож ми намагаємося всі безпілотники збивати за межами міста. В Росії такого немає. Вони встали по центру міста і... Тому що ані людей, ані цивільної інфраструктури їм не шкода. Цікаво, що росіяни завжди, завжди нас присовують там, де ми навіть повз не проходили. Знаєте, навіть шматочок сала там не валявся, а там скрізь винні українці. Ну, наприклад, коли відбувся теракт у Крокусі, то, звісно, нас одразу звинуватили. Проте вони завжди, завжди мовчать про наші ось буквально такі успішні спецоперації, як, наприклад, у Борисоглібську. Це зробили ми цього не приховуємо, ГУР каже, дрони наші, кораблі знищили ми, збиті літаки – то теж ми, удари по аеродромам – то все наробили ми. Крокус? Там нас не було, ми так не вчиняємо. Але хіба важливо це російській пропаганді? Про одне вони мовчать, а до другого, звісно, нас підштовхують.
Почему мы до сих пор не делаем ряд необходимых в таком случае движений? Ну, например, мы же видим, что они пришли к активной террористической деятельности. Мы прекрасно знаем о том, что их задача — проведение ряда терактов на территории России, включая уничтожение знаковых лиц, ну, к которым, ну, там, очевидно, отношусь и я по понятным причинам. То есть это все совершенно очевидно, у них это постоянно находится в планах. Но мы ничего не делаем для того, чтобы наказывать террористов. Ни Буданова, ни начальника, там, что у них там еще есть, который впрямую заявляет о том, что они проводят теракты, и мы никак на это не отвечаем. Мы не работаем по их высшему военному и политическому руководству. То есть мы не проводим то, чему нас научил опыт Великой Отечественной, Судоплатовым и Тингоном и прочими гражданами, занимавшимися этим направлением. Напомним, под управлением Лаврентия Павловича Берия, то есть его структуре. Ну, так вежливо говоря. Ну, опять-таки, эта сфера настолько тонкая, что мы можем только здесь что-то высказывать в виде предположений. Я так полагаю, что подобные задачи, в общем-то, перед соответствующими структурами сформулированы. И вполне возможно, что результат будет в ближайшее время. Я дико перепрошую, але коли вони кажуть про те, що вони не працюють по нашому воєнному командуванню, нагадайте, я щось забула в мене. Травень минулого року, коли вони казали про те, що вони вбили і Буданного, і Залужного, то вони по кому? По Горобцях стріляли? Хіба вони не обстрілюють абсолютно все і центр Києва, і не тільки? Але є ще одна новина, вона не весела, вона не смішна, вона навпаки надзвичайно серйозна. Це те, що сьогодні стало відомо, що терористична організація «ІДІЛ» погрожує провести теракти на іграх 1/4 Ліги Чемпіонів. Там, до речі, в Лігі Чемпіонів за команди, які, зокрема, будуть грати, там грають і українці. Тобто це велика визначна футбольна подія. І не дай Боже, щось трапиться. Я дуже сильно сподіваюся, що всі світові спецслужби, всі, хто має на місці працювати, вже все готують. Але якби це справді сталося, то що б робили росіяни? Вони б знову сказали, що це ми зробили, ми українці, та? Бо ми скрізь по світу тепер не тільки на території Росії влаштовуємо терористичні атаки. Вам би займатися своїми справами. Вас Росія тоне у воді і лайні. Але ж ні, звісно, треба безкінечно говорити про українців. Орки були б не орками, якби не були росіянами. Поки всі рятувальники, МЧСники, міліція, Нацгвардія пішли рятувати Україну і українські регіони, Росія тоне у великій воді. Паводок розійшовся Оренбузькою областю. І росіяни, такі росіяни навіть в Росії. Насправді, вони, не треба думати, що до нас прийшли найгірші. До нас прийшли звичайні, середньостатистичні. Розріз такий, знаєте, суспільства. Он замість того, аби рятувати своїх людей від наслідків великої води, евакуйовувати їх, чимось допомагати. Пам'ятаєте, що відбувалося із Україною після страшної трагедії з підриву Каховської ГЕС? Вся країна кинулась, волонтери, рятувальники, медики, всі намагалися спасти людей і тварин. В Росії так не працює. Росіяни своїх не рятують, вони рятують телефони, пралки, холодильники, ну і, звісно, плазми. Лісто, ви можете розказати, куди ви побили? 44А. Куди ще раз? 44А. А там у вас що? Подъезд зайшла вона, перший этаж. Ви людей поїхали визволяти? Ні. Имущество, холодильник, що їх підняли, стиральну машину. Ага, поняла, спасибо. Стиральна машинка. Просто як символ великої води. Яке обличчя, така в нього роль і завдання. Майно рятувати. Бо нічого ж не залишиться. Вони і так через бідність вимушені підписувати контракти з російською армією. То що, вся Оренбузька область тепер побіжить в російську армію. І якщо присунути до прориву дамби Хохлів, Буданова, Малюка та Зеленського не виходить. Якщо Байден, Шольц і Макрон занадто далеко від Орська, вали все на гризунів. Дамбу за 1 мільярд рублів з'їли миші. Цікаво, чи з Кримським мостом такий фокус би і нам допоміг. А если гребень плотины выдержал, а ее стало подмывать снизу, причем ее стало подмывать, видимо, заранее,
В чем здесь проблема? Плохо сыпали? Вот это для меня тоже загадка. Потому что в этом месте только какие-то факторы. Я предполагаю два фактора. Либо это человеческий фактор. Кто-то машиной горизонтального бурения пробурил и проложил какую-то коммуникацию для сброса сточных вод, допустим, в Урал. Но посмотрев, в каком месте по съемкам, в каком месте получился прорыв, этот фактор у меня отпал. И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить. И этой 2-3-сантиметровой дырочки, отверстия, норки, хватило бы, чтобы вода пошла. Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которую грызуны прогрызли. Как это вообще? Здесь надо о терминах говорить. Это же не бетон, который... Сейчас, Сергей Васильевич, одну секунду. Сергей Васильевич, одну секунду. Да. Я просто как я это понимаю. Большое искушение, конечно же, сказать, что вы что, это миллиард потратили, ну и так далее. А ведь что такое дамба, еще раз, друзья? Это не то, чтобы там не бетон, где можно проверить качество бетона. Ну-ка, как залили? Это просто... Землю сыплют. Это сложное техническое сооружение. Сыплю. Уплотняют. Сыплют и уплотняют. Ну, нету, конечно, бетона. Тут не до чего докопаться. Как это нет? А вот так, значит, ничего. Сыпать надо по-другому. Нет. Лучше надо сыпать, Сергей Васильевич. Сыпать, да. Как-то вот счетче, что ли. Та я одразу хочу сказати, що це ж не якась новина і щось вау, екстра прорвало дамбу чи паводок. Ні, внаслідок глобального потепління і змінів клімату багато країн у світі, вони переживають такі екологічні чи природні катастрофи. Але найголовніше це не факти і не суть, та може чи не може це відбутися. Може скрізь. Але питання в тому, як долати ці наслідки, що робити, як реагувати. Як людина, яка створювала і будувала цю дамбу, каже, ну я посмотрел, там либо буріла професіональна машина, або гризуни. І всі такі, what? Що? Ви думаєте, що ми це схаваємо? Звісно, схавайте. Звісно, схавайте, бо ви все хаваєте. Від крокусу і українського сліду, від того, що не Росія напала, а українці. Ну і, звісно, миші з'їли вашу дамбу. Тобто, організованої евакуації в Орську не було. Попередження про паводок не було. Недорогих росіян кинули фактично на призволяще. І коли вони прийшли спитати із народообраного губернатора, як так, він у найкращих традиціях чиновницької лексики вказав оркам, аркачатам, орчихам на їхнє місце. Каже, не знімайте мене, хто ви такі? Я влада, а ви ніхто. Так, телефоны все убрали. Телефоны все убрали. А как мы потом докажем, что нам такое? Здесь пресса есть. Вот у вас куча прессы, он стоит. А пресса вырежет. Давайте. Мы пришли подавать. Вы не против, что я пришел? Нет. Телефоны все убрали. Ну, хоч увагу від Білгородської області та обстрілів Орськ відволік. Хоча враховуючи, що після критики влади, чиновників в Білгородській області, я припускаю, що далі, через декілька днів, російська пропаганда почне із брудом, чи з водою, та ні, з водою вже вони змішані, із брудом мішати всіх мешканців Орську. Хто вони такі, що це зрадники, як вони можуть критикувати, щось вимагати? Але насправді в цій новині довкола паводку ще є брекін'юз. Правда, друзі, сама не впевнена, що це можливо, але факт лишається фактом. Напевно, пекло таки замерзло сьогодні, бо вперше, чуєте, вперше за історію існування програми «60 хвилин» Скабєєва почала не з України, не з війни та СВО, а з Росії. Такого за останні 10 років не було ніколи. Ю-ху! Відкривайте шампанське, бо росіяни нарешті зможуть дізнатися, як на Русі гарно жити. Хоча вона про паводок і почала розповідати десь через тиждень після того, як все це закрутилося. Адже подальші наслідки, які вже зараз пророкують експерти, можуть стати ще гіршими. Тож просто зараз вони намагаються зробити вигляд, що ми все знаємо, все контролюємо, все буде зроблено. Прозвучало сегодня в городе Оренбург. Власти просят жителей немедленно эвакуироваться из зоны возможного подтопления. В самом Оренбурге уровень воды за сутки поднялся на 25 сантиметров до 897 сантиметров.
В область экстренно пролетел глава МЧС Куренков. Он облетит территорию и определит план действий. Сложная ситуация, конечно, остается и в затопленном Орске. По последним данным, в городе эвакуировано около 2500 человек, в том числе 704 ребенка. В 16 пунктах временного размещения находятся около 1500 человек, из них 223 ребенка. Власти города сообщили, что решение о восстановлении, решение о строительстве или решение об укреплении дамбы в Орске будет принято лишь после обследования ситуации. Перелив паводковых вод начался на подъезде к селу Звериноголовское в Курганской области. Движение там перекрыто, сообщает администрация округа. За ночь уровень в реке Тобол поднялся на 157 сантиметров до 661 сантиметра. Губернатор Курганской области с 5 апреля ввел на территории региона режим повышенной готовности. По прогнозу МЧС, на территории области могут быть подтоплены сразу 62 населенных пункта. Это плюс-минус 4500 домов, 5500 приусадебных и 600 дачных участков. В зону ЧС могут попасть почти 19 тысяч человек. Жители во всех населенных пунктах по пойме Тобола призвали экстренно уезжать. Вода туда придет в виде большой волны. Полпред президента в Уральском округе призвал население эвакуироваться в кратчайшие сроки. По прогнозам, подъем воды может достичь исторического максимума уже в ближайшие часы. Я думаю, що треба терміново викликати на місце події Сосальдо, щоб він в броніки і каски, як це було минулого року на лівобережжі Херсонщини, стояв, за його спиною піднімалася вода, а він казав: «Вода? Яка вода? Ситуація контрольована, все супер, ніхто не панікує, нічого не відбувається». Бо саме так ви зробили з нашими людьми. І саме так ви вчинили зі своїми. Це, звісно, в голові не вкладається, як росіяни нищать, вбивають, полюють своїх. І ще раз ми підкреслюємо, ми вчора показували вам фрагмент, коли один із пропагандистів каже: «Та одна наша ракета стоїть, як ціла школа построєна». Так куди ви діли всі ці гроші? Як ви знищили все в себе, а тепер прийшли ще й нищити в нас? Ну, а потім хтось після всього, що пережила Україна і українське суспільство, приходить і каже: «Слушайте, тут така історія. Ніхто не должен бути побідителем і проігравши стороною в цій війні». Серйозно? Really? Давайте ми подивимось, чим вся ця історія закінчиться. А поки що Лавров, сумна лошака Російської Федерації, і його поскакав жалітися на Україну до Китаю, який якраз і пропонує, щоб не було переможців і не було тих, хто зазнає поразку. Каже Лавров, що вони, тобто ми з вами, українці, не хочуть із ними, тобто з Російською Федерацією, дружити. Ми не хочемо із ними говорити. Ми нікуди їх не кличемо. Сі, ван і, ну повпливайте на них. Забороніть їм влаштовувати свій саміт миру. Бо Росія хоче тільки війни. Чітко заявляють о необхідності учитувати законні озабоченості всіх вовлечених сторон, а прежде всього в сфері безпеки. І в цьому контексті ми з китайськими колегами підтвердили вивод о безперспективності каких-либо міжнародних мероприятий, які не то що не учитують позицію Росії, а повністю її ігнорують, які продвигають абсолютно пустую, ультимативную, так называемую формулу мира Зеленского, и тем самым полностью оторваны от каких-либо реалий. Тут, а ты что? Стороны, которые вовлечены, от прям Китай так вовлечен, хіба що допомагаючи Російській Федерації. Ну, а врешті, здається, все ж таки на нашому боці трошки більше голосів за тих, хто проти росіян. Від них щонайменше погано пахне. Хоча Росія, звісно, конечно, велика. Велика на словах, велика в пафосі, в его, в тому, якої думки вони про себе. Появляється, що Росія всіх врятувала, ми просто не знали про це. Ахіллу врятувала п'ятки, Тутанхамону піраміду, Наполеону Францію, світові Бога. Вчити історію за підручниками Росії та в переповіданнях пропаганди та Путіна стає і смішно, і дико. Вони врятували Грецію, Болгарію, Францію. Ох,
Як же ж, а всі вони після цього ніяк не хочуть дружити із Росією, а дружать проти та ще й допомагають українцям. До речі, ми як ніхто знаємо, що стоїть за порятунком Росією. Тому всі претензії, про які сьогодні каже Російська Федерація, так і хочеться сказати. Може, ви спитаєте із себе? Вообще, конечно, удивительно, да, как история нам мстит. Ну, просто реально мстит. За наше добродушие, за наше великодушие. Мы спасли Грецию. Мы спасли Болгарию. Но были бы они сейчас в Османской империи. Че, мы не договорились бы с Эрдоганом? Ну, так, худо-бедно. Но все равно было бы лучше. Сейчас эти обе стороны в НАТО, как и Турция. Но у них нет своего самостоятельного подхода. Они вовсю. Греки поставляют теперь еще и самолеты F-16. Ну, просто возникает вопрос. Дорогая братская православная Греция, вы вообще это серьезно? То есть вот это ваша благодарность? Болгары, братушки, которые предавали нас при любой возможности, тем мстя за русскую пролитую кровь, за их освобождение. Вы это сейчас серьезно? Поставляете туда все БМП, которые можете найти? Ну да, они гнилые, но все равно вы их поставляете туда, а не утилизуете. Вот это и есть ваша страновая благодарность Франции, которую мы спасали в каждой войне, которую мы, несмотря на их колоссальные позоры и бесчестие Петена, взяли и записали в победители благодаря тому, что Деголь, ну, по большому счету, сделал все, чтобы понравиться Сталину. Ви це все серйозно? Нет ні одного доброго діла в історії, за яке нам би не отомстили. Зараз мій любимий армянський народ і моя любима Армения проходять через какой-то ужас, через какой-то ад. Ну, на наших глазах здали Нагорный Карабах, так и не ответив на вопрос. Пашинян так ни разу не сказал, а Нагорный Карабах, это каков его статус? Он вообще о чем? Он не сказал ни слова. Дивовижно. Стільки питань до всіх і жодної претензії до себе. А найбільше, звісно, я люблю цей принцип. Ми пахали, я й трактор. Ми урятували Грецію, ми урятували Францію, ми допомогли всьому світові. Ви це зробили, вибачте, мій дорогой Соловйов, в якому сторіччі? За наявності якої армії, скільки країн до неї входило, скільки народів, і де там роль та місце українців? Ну, пам'ятаєте тих, яких не існує? Тож знову і знову хочеться сказати, якщо ви раптом в якийсь момент лишилися без друзів, то може це проблема не в друзях, а у вас? Під завершення я хочу вам нагадати про наших друзів. Хто найкращі друзі українців? Це, звісно, Сили оборони. Це наша армія. Ми продовжуємо збір на автівку для 37-ї бригади морської піхоти. На кону 350 тисяч гривень. І вже одну п'яту, друзі, ми завдяки глядачам YouTube-каналу Курбанова Лайф, підписникам і читачам Телеграму і мого Інстаграму назбирали. Я щиро дякую вам за цю допомогу, але маємо і мусимо дозбирати все до кінця. Як і завжди, рахунки, реквізити ми лишаємо в описі. Переходьте обов'язково на банку і донатьте, тому що тільки так ми зможемо нарешті перемогти російську армію, знищити її і більше ніколи не чути цю російську пропаганду. Коментуйте почуте і побачене, не забувайте лишати вподобайку на цьому ефірі. Сьогодні це украй важливо, тому що це ще й допоможе нам поширити інформацію про збір. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!